Ну, ми бі 4,5 кілометрів пройшли. Потихеньку собі пішли. Ми до цієї церкви. Це ми з вас сміємося. Такі олохи ніколи. Да. Точно она снимает уже? Thank you.
Віталік, привіт. Такий величенький виводок. Хорошо виводок. Давида, помахай. Давид, помаши. Thank you.
почав ногами дерігати. Все, пішли. Та давай, давай. Пішли, хай не кричить. Зараз принесуть. Пішли, качик поганяє. А то мамка прийшла, що маліну спортила. Сиділи, ліпували спіном. Пока-пока. Thank you.
Рідка Луїза хоч захвалить. Чао, грація. Приго, дякую, дякую. Здесь тоже без последнего, да? Нет. Здесь еще никто не долбанул.